Доброго дня, шановні рівняни. Сьогодні у нас 31 березня, останній день березня, і ми сьогодні з вами із нашого робочого ньюзруму розпочинаємо наш денний випуск. В студії сижу я, Наталка Пастухова і колега Ірина Чепорук. Сьогодні, власне, у випуску піде мова про те, що у заступника нашого голови ОДА нові заступники, а от старих голів райдержадміністрації звільнили. До того ж, поговоримо і про вклади колишнього Ощадбанку, коли їх повернуть чи повернуть взагалі. От та про дещо інше. Наскільки я знаю, якщо повертаючись до початку нашого випуску, ти тільки що повернулася від нашого головного очільника області Сергія Рибачка, і ти знаєш, які там найостанніші новини. Розкажи, будь ласка. Ну, давайте розпочнемо з того, що це традиційна вже прес-конференція голови Рівненської облдержадміністрації, яку він обіцяв проводити щотижня. Отож, сьогодні на порядку денному було кілька питань. Перш за все, це представлення його нових радників. Голова визначив для себе кілька ключових питань і напрямків роботи. От саме в цих напрямках роботи і будуть працювати обрані ним люди. Давайте послухаємо пряму мову, хто, власне, це буде і чим вони будуть займатися. Отож, Сергій Рибачок. Сергій Штурхецький, депутат облради, голова координаційної ради Рівненського медіаклубу. Буде у нас відповідати за такий напрямок роботи, як інформаційна політика. Сергій Пінчук, так само відомий рівнянам, громадський діяч. Василь Кашевський, президент громадської організації «Волинський ресурсний центр». Сергій Гемберг, так само відомий рівнянам, як президент Рівненського джаз-клубу «Джем». Відомий фінансист. Ще одну людину, яку хотілося б представити, Андрій Пермяков, відомий рівнянам поет. Юрій Журавель, відомий співак та художник, який так само буде допомагати нам розвивати саме культуру. От. І ще одна людина, Олександр Ковальчук, фінансист, людина, яка має тривалий досвід в супроводі інвестиційних проєктів. Окрім того, власне, разом з Сергієм Рибачком на прес-конференції були присутні його заступники, а також говорилося і про інші кадрові призначення. Але я разочки, ну я от подивилася, щось мені так сумно стало, якась така суто чоловіча компанія зібралася. Хоч би одна жінка була якась, чи радника, Наталко, чи досить, що ми з тобою вдвоє сьогодні ведучі, то жінок достатньо. Давай повернемося трошки більше до кадрів. Власне, 28 березня ВО президента України Олександр Турчинов звільнив голів 11 райдержадміністрації Рівненщини. Зокрема, сюди потрапили голови Березнівської, Сарненської, Рокитнівської, Радивилівської, Острозької, Млинівської, Костопільської, Дубровицької, Демидівської, Гощанської та Володимирецької районних державних адміністрацій. Тож, за словами Сергія Рибачка, вже цілком можливо, що до кінця тижня Рівненщина матиме нові призначення і нових голів райдержадміністрації. А що буде з тими рештою, яких зараз не попали сюди в цей список? Ну, тут питання досить суперечливе, оскільки, за словами Сергія Рибачка, вони наразі, до них є кілька питань, які наразі вирішуються. Чи то питання, скажімо так, паперові, чи то питання політичні, чи то будь-які інші, ну, наразі не уточнюється. Ну, до кінця тижня, дай Боже, побачимо. Я знаю, що в середу буде віче, народне віче у Корицькому районі, там, де хочуть так само зняти голову. Але, наскільки я знаю, там дуже багато людей підтримують Михайла Волинця, який там є головою адміністрації. Ну, доживемо до кінця тижня, будемо бачити. Але такий нюанс, якщо їхати з Корця до Рівного, всі знають, що у нас найчудовіше місце, мабуть, це Привіздів, наше місце, це наше перехрестя, про яке вже не тільки ми говорили, вже говорять всі постійно по нього і показують по телебаченню, тому що такого шикарного перехрестя, як у нас на в'їзді в Рівному, мабуть, немає в жодному місті. І от зараз якраз там починається, ніби ремонтувати починають його. Будівельники активно працюють, вже там навіть декілька днів, але, наскільки відомо, не за гроші держави, вони зараз піднімають рівень поребриків, бордюриків. Поки що кошти на ремонт вулиці Київської та перехрестя з вулицею Данила Галицького чекають від казначейства, а ініціативні рівняни вирішили збирати гроші на ремонт самотужки. За словами активістів, перехрестя поблизу автовокзалу – перше, що бачать гості міста, і є головним шляхом сполучення для мешканців прилеглих вулиць. Саме тому його першим і ремонтуватимуть. Не знаю, може, нам теж варто скинутися пару копійок якось, щоб все-таки зробили
його. Ну, принаймні, обурюватися з приводу його стану вже можна. А тим часом, трошки знову ж таки повертаючись до фінансових питань, вкладники колишнього Ощадбанку СРСР знову ж таки хочуть повернути свої гроші. Принаймні, створити українсько-російську комісію по визначенню фактичного боргу вкладникам України колишнього Ощадбанку пропонує Всеукраїнська спілка. Ошукані вкладники та акціонери України звернулись з відповідним листом до президента Російської Федерації Володимира Путіна. Відповіді на лист очікують до Великого дня 20 квітня. У разі відмови залишають за собою право звертатись до міжнародних інституцій Європейського суду з прав людини та Міжнародного суду при Організації Об'єднаних Націй. До слова, сума цього боргу досить коливається і вимірюється, за словами експертів, у кілька десят мільярдів доларів. Але давайте послухаємо пряму мову голови Всеукраїнської спілки ошуканих вкладників та акціонерів України Василя Ценка. Давайте. Звернення, це 4-те звернення, щоб Росія повернула вкрадені 84,3 мільярда союзних рублів. За розрахунком Ігоря Рафаїловича Юхновського, який надіслав мені цю інформацію, це становило на той період 150,5 мільярда доларів. Ми ставимо вимогу не повернути, а щоб створити російсько-українську комісію і визначити на сьогоднішній день, скільки в дійсності, в реальності винна Росія українським вкладникам. Тим часом у військових комісаріатах поповнення. Тут з'явилися нові працівники. Майже 400 офіцерів з запасу сьогодні урочисто приступили до своїх обов'язків. Ну, власне, з військового комісаріату вже вранці повернувся наш Олександр Туз. Тож, пропонуємо сюжет. У 2008 році Сергій Антонюк залишив лави Збройних сил України і пішов на пенсію. До цього чоловік служив і в Афганістані, і в Туркменістані. Службу закінчував у Ковалі. До оголошення мобілізації Сергій Антонюк працював начальником відділу збуту на одному з приватних підприємств Рівного. З сьогоднішнього дня він виконуватиме обов'язки начальника відділу оперативних чергових у Рівненському обласному військовому комісаріаті. Окрім того, отримав сьогодні чоловік і нове звання. Відтепер він полковник. Я дуже радий, що я знову в строю. І сьогодні понеділок почався для мене з такої приємної новини, що указом президента мені призначено нове військове звання полковник. І я дуже радий, що мені батьківщина доручила захищати її незалежність і її самостійність і право вибору нашого народу на подальше життя. В обласному військовому комісаріаті кажуть, потреба у нових людях була, особливо з початком мобілізації. Тому мусили доукомплектовувати кадрами як районні і міські, так і обласний призовний пункт. Вони працюють в обласному військовому комісаріаті, допомагають нам виконувати завдання, тобі ж забезпечувати військовозобов'язаними для інших частин. Працюватимуть військові відставники в комісаріатах до закінчення мобілізації. Олександр Тус, Ігор Прокопчук, новини Рівного. Ну, а для тих, хто поки що не хоче воювати, а хоче трошки повчитися, можливо, для дітей, скажімо, школярів, цієї суботи пройшов другий етап пробного тестування. До слова, на Рівненщині виявило бажання спробувати свої сили напередодні справжніх випробувань понад 3 тисячі школярів. Минулого тижня діти перевіряли свої знання з української мови та літератури і іноземних мов, а 29 березня тестувалися із 5 шкільних дисциплін. Найпопулярнішою виявилась математика, потім історія України, біологія, географія та світова література. Цікаво, що вже другий рік поспіль цілком відсутній хоче здавати тестування з іспанської мови, хоча в області цю мову й досі вивчають у декількох навчальних закладах. Що є цікавим так само, що діти ще не всі знають, що треба брати з собою на ці пробні тестування. Багато не знають, що треба брати з собою декілька ручок із чорними чорнилами. А якщо є водичка, треба її обов'язково перед цим відкрити. Діти вроді стараються, намагаються, але вони дуже відносяться до цього дуже серйозно. Тому що але ж це врешті-решт тільки проба. Пробна, да. Треба зважати. Чим воно відрізняється ще тим, що в кінці кожного тестування їм дають правильні відповіді, вони можуть самі потім передивитися, де вони помилилися, де ні. Все так, як де, як моя книжка пише. Цікаво ще те, що коштують ці пробні тестування всього-навсього 89 гривень одно тестування. Так. Ну, а зараз давайте до подій більш трагічних і більш сумних, скажімо так. Зокрема,
шкідлива звичка та призвела до смерті людини у селі Пугач Сарненського району. Чоловік загинув у пожежі, адже палив у ліжку. Від недопалка зайнялася оселя, а внаслідок пожежі вогнем було пошкоджено перекриття будинку, а також меблі та речі домашнього вжитку. Господар сам отруївся продуктами горіння, врятувати йому життя не вдалося. Загиблому власнику було 40 років і він проживав один. Це взагалі дуже сумно, бо я звертаю увагу, що завжди от люди, оці від пожежі завжди трапляються після того, як люди вживають алкоголі і цигарки. Я думаю, що треба якось з цим людям задуматися, хто п'є, хто курить, хто палить. Ну, як би там не було, людини вже немає. Будемо сподіватися, що то треба, його досвід стане корисним для інших. Хто живий, то думайте трошки. Не паліть, принаймні, в ліжку. Не знаю. Давайте послухаємо, може, синхрон з цього приводу. Зі слів сусідів, чоловік ніде не працював, вів антисоціальний спосіб життя та частенько зловживав спиртними напоями. Наразі ймовірною причиною пожежі фахівці вважають необережність господаря квартири під час паління. І ще одна дуже неприємна подія сталася також у Рівненському районі. Під колеса автомобіля потрапив 4-річний хлопчик. Дитина зараз в лікарні. Автопригода сталася в селі Бронники Рівненського району. Малий перебігав дорогу поза зеброю. У цей момент на нього наїхав автомобіль ЗАЗ «Сенс». За його кермом перебувала 55-річна Ольга. Жінка їхала у напрямку села Білівські хутори. Відразу після наїзду на місце події викликали швидку медичну допомогу. Хлопчик отримав закриту черепну мозкову травму, забіг головного мозку і був госпіталізований до Рівненської обласної дитячої клінічної лікарні. За яких обставин став цей наїзд та чи могла водій його уникнути, зараз з'ясовують слідчі міліції. Ну, а власне, давайте повернемося трошки ближче до Рівного і до більш позитивних тем. Наприклад, у соцмережах вже починають обирати міського голову Рівного. Ще не зарано, мені так здається, не знаю. Ну, краще рано, ніж пізно. Отож, власне, подібне опитування вже розпочали у групі «Рівненщина політична» у Фейсбуку. Тобто, кандидатів є кілька, голосують активно, менш активно, більш активно. Ну, мені здається, що таке опитування для своїх, бо мало хто знає, то просто пишуть «Зураб». Не «Зураб Кантаря», просто «Зураб», правда? Ну, але хто знає, то, як то кажуть, зрозуміє. Ну, але, власне, варто нагадати, що це опитування не є репрезентативним, воно відображає лише думку користувачів Фейсбуку та, власне, членів спільноти «Рівненщина політична». Ну, головне, що найдивніше, що навіть ці члени спільноти не знають, звідки беруться такі кандидати на міського голову. Та, бо одним з перших ти бачив питання, де ви берете таких кандидатів? Так, саме так. Можливо, варто долучитися рівнянам і в свої кандидатури висунути чи ні? Цілком... У нас то там точно не буде. Цілком можливо. Ну, а тим часом свої прогнози вже роблять рівненські синоптики, не тільки рівненські, а й київські. Наприклад, директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіта прогнозує похолодання. За його словами, буде спостерігатися, скажімо, температура знизиться до 7-12 градусів тепла в день, а в північних регіонах взагалі можуть спостерігатися заморозки до 1-2 градусів. Ну, це такий холод, трошки нам говорять народні синоптики, кажуть, до 15-го ще будуть заморозки, а після 15-го вже почнеться справжнє літо. Можна буде вже ховати штанці, чоботи, діставати короткі спіднички, колготки ховати. Тішить те, що і літо обіцяють спекотне і сухе. Да. Тобто вже можна буде, скажімо так, загоряти. Однозначно. І, на жаль, на сьогодні в нас же інформація не закінчилась, у нас багато інформації, ви, я думаю, побачите ще більше інформації в наших вечірніх випусках і подальших. А ви чекайте і дивіться нас у денних випусках новин з Ньюзруму вже завтра о 15:45 та дивіться в обов'язково вечірні випуски. До зустрічі! Щастиво!